215 тисяч доз китайської сироватки уже в Україні. Кого вакцинуватимуть першими? Країна, яка перемогла епідемію, Ізраїль, імунізував майже все населення і виходить з карантину. Колись повноводна і судноплавна, тепер схожа на брудний потічок. Хто рятуватиме річку Либідь? Говоримо про найголовніші новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Четверо загиблих та двоє поранених українських захисників. Поблизу селища Шуми російські окупанти здійснили прицільний обстріл позицій об'єднаних сил. За загостренням на фронті стежить Ігор Левинок. Ми чекаємо на пряме включення далі у випуску. Інфікованих ковідом в Україні дедалі більше. За минулу добу понад 18 тисяч нових випадків. Померло 326 людей. Ушпиталили майже 5 тисяч хворих. Найвищі показники заражень на Одещині, Дніпропетровщині, Львівщині та в Києві. Від початку пандемії коронавірус діагностували в понад 1 600 000 українців. За час протиковідної вакцинації першу дозу щеплення отримали 174 тисячі людей. Міністерство охорони здоров'я гарантує, що вакцина для другого щеплення всім, хто щепився для першого щеплення, буде і в достатній кількості і доступна. Перше, друге щеплення ми очікуємо, що воно буде десь в 20-х числах травня. Повірте, пріоритет захисту українців на першому місці у Міністерства охорони здоров'я. І до України напередодні надійшла перша партія китайської вакцини CoronaVac. Це 215 тисяч доз. Загалом Київ замовив майже 2 мільйони доз сироватки. Препарат пройшов усі етапи клінічних досліджень. Його використовують у Китаї, Бразилії, Мексиці, Чилі, Туреччині, Індонезії і Таїланді. Через 10 днів після лабораторного контролю в Україні почнуть ним щеплювати. Новим препаратом першими вакцинуватимуть маломобільних літніх людей та їхніх опікунів. Таких українців орієнтовно 40 тисяч. Щеплення робитимуть мобільні бригади. Кожна доза цієї сироватки зберігається окремо. Це дає змогу медикам проводити імунізацію поступово. На відміну від препарату Covishield, який слід використати якомога швидше після відкриття флакону. Черкащина – в четвірці лідерів по країні, де вакцинують найбільше жителів проти ковіду. Щоправда, це поки що ніяк не впливає на рівень захворюваності. Напередодні область ледь не опинилась у червоній зоні. Докладніше – Станіслав Кухарчук. Підписана тут серія, сроки годності і вся про вакцину. Цю коробку з препаратом Covishield у маніпуляційній Черкаської районної лікарні зберігали для другої хвилі імунізації. Вона почалась ще 22 березня. Перші в черзі на щеплення – медики, соцпрацівники та пенсіонери. Пан Михайло перед вакцинацією не хвилюється і навіть жартує. Нема, не показує. Холоднокровний. Ще з зими не вийшов. Чоловікові 62. Він у групі ризику. Щепитися вирішив без вагань. Заявку на вакцинацію подав ще тиждень тому. Я записався зразу у сімейного лікаря, потім вже вони вчора, позавчора позвонили. Сказали, що на сьогодні. А чого бояться? Від початку другої хвилі імунізації в районній лікарні вже встигли щепити понад сотню охочих. І їхні колеги з інших медзакладів області теж не пасуть задніх. Хоча на рівень захворюваності темпи вакцинації поки що не вплинули. Область ледве не потрапила до червоної зони. За останню добу Черкащина, немов хамелеон, вже двічі змінювала свій колір. Ще вчора МОЗ рекомендував введення в області червоної зони, а вже сьогодні зранку вона знову помаранчева. Цієї доби Черкащина побила власний сумний рекорд – 704 нових інфікувань та 10 померлих за добу. За останні 7 днів протестовано майже 6 тисяч жителів області, з них у 3036 випадках виявлено інфікування. Найбільші показники захворювання спостерігаються у місті Черкаси, Смілі, місті Умані. Та режим хоч і помаранчевої зони в самих Черкасах навіть не відчувається. Якщо заклади харчування та магазини хоч якось дотримуються карантинних вимог, то в громадському транспорті цілковита анархія. Пані Тетяна із чоловіком громадським транспортом користуються щодня. Кажуть, через натовп у маршрутки не протиснешся, тому чекають тролейбуса. Там нема, другий раз нема де стати, особливо вранці. Вранці дуже багато.
Упорядкувати роботу транспорту та на вихідні обмежити діяльність хоча б нічних закладів, закликала владу на місцях обласна адміністрація, адже область за півкроку до червоної зони. Ми надали свої рекомендації органам місцевого самоврядування, в тому числі місту Черкаси, з приводу того, які додаткові обмеження можуть бути введені. На даний момент розуміння викликає те, що потрібно вводити додаткові обмеження. Та міський голова Черкас своєю чергою закликав містян дотримуватись карантинних обмежень. Носити маски, щоб не було скупчення в громадському транспорті, і максимально на вихідні залишатися все-таки гуляти на свіжому повітрі. З понеділка наші діти підуть до школи у звичайному режимі. А от питання запровадження додаткових обмежень очільник міста відклав до понеділка. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. І повертаємося до загострення на фронті. Поблизу селища Шуми російські окупанти обстріляли позиції наших військових. Ігор Левинок стежить за ситуацією. Ігоре, що відомо на цю хвилину? На жаль, новини з фронту невтішні. Сьогодні окупанти вкотре порушили режим перемир'я. Вони здійснили прицільний обстріл позицій українських захисників із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 82 мм, станкових автоматичних гранатометів, великокаліберних кулеметів. А також нам відомо, що працювала група снайперів неподалік населеного пункту Шуми. Це все сталося. В результаті обстрілу 4 військовослужбовці отримали поранення, які стали несумісними із життям. Двоє військовослужбовців були доправлені із пораненнями у лікувальні заклади. На цю хвилину це вся інформація, на жаль, яку нам вдалося отримати від штабу об'єднаних сил. Сьогодні ми також були на передовій на Луганщині. Там панувало відносне затишшя, втім наші військовослужбовці не розслабляються, адже усім відомо, що тиша на передовій нині вельми оманлива. Подробиці я пропоную подивитися вже у моєму матеріалі. Луганщина. Передова поблизу містечка Золоте. На цих позиціях відносне затишшя. Армійці такий стан називають ані війни, ані миру. І в тому є особлива небезпека. Тиша розслабляє, а прилетіти може будь-якої миті. Окопна війна має свої нюанси. Тобто ти якби не розумієш, куди воно прилетить, куди попаде. Може ти на позицію залетіти, а може ти мимо пролетіти. Пробували нас провоцирувати, ми не відповідали. На позиціях зустрічаємо ось цього колоритного бороданя. Андрій на позивний «Єнот». Не надто говіркий, втім поволі розповідає, на війні від початку 15-го. Пішов добровольцем, а в мирному житті працював монтажником висотних робіт. У мене родина патріотична. Мати, батька. Я уходив, батька, можна сказати, благословив на це. 6 років на фронті, на досвіді, загартований вогнем. Із тіла Андрія лікарі дістали 3 ворожі кулі. І він знову тут зі зброєю в окопах. Захищає рідну землю. Попала в засаду група, і ми видвинулися на допомогу. Получив 3 кулі, винесло часть костей з плеча. Попався хороший доктор, як папа мені заботився, все, говорить, рука буде працювати. Поставили імплант, наростили кость, в принципі. Воюю до сих пор. Цей документальний фільм потрапив на екрани у 2018-му. Відтоді Андрій дослужився до звання головний сержант взводу. А про своє поранення тепер згадує з усмішкою. Та помирати я не збирався. До останнього, вірю, то, що виживу. І тепер Андрій жартує, мовляв, стару з косою й на поріг не пустить. Про свій вік чоловік прямо не говорить, каже, йому за 40, та нещодавно став дідусем. Каже, треба ще онука гідно виховати. Я знаю, що йому розповісти. Що? Про події цієї війни. То, що ми робили, то, що потрібно робити. Андрій визнає, війна забирає багато сил, здоров'я не додає, та жага до перемоги не згасає. Бо ж за неї наші воїни віддали вже задосить, аби поступатися ворогові. Перемога є все. Перемога. Аби, аби вся Україна цього хотіла. Тоді б це, було б швидше. З Луганщини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер».
Державну зраду та зазіхання на територіальну цілісність України інкримінують трьом керівникам ініціативних груп громадського руху «Український вибір». Офіс генпрокурора повідомив їм про підозру. За даними слідства, представники цього руху сприяли окупації Криму. Двоє з них входили до складу незаконного збройного формування «Самооборона Севастополя» і брали активну участь у проведенні так званого референдуму на території півострова. 170 кілограмів ювелірних прикрас і понад тонну бурштину виявили співробітники СБУ на Рівненщині. Попередня вартість знайденого – більш як 11 мільйонів гривень. Під час спецоперації правоохоронці з'ясували, що організатором незаконного бізнесу був громадянин однієї з країн Південного Кавказу. До нього він залучив 7 жителів області. Ті скуповували сонячне каміння в місцевих старателів та виготовляли з нього прикраси та картини. Цехи обладнали в підсобних приміщеннях та гаражах у Сарнах і Костополі. Звідти бурштин та вироби з нього переправляли за кордон. Щонайменше 32 людини загинули внаслідок зіткнення 2 пасажирських потягів у Єгипті. Ще понад 80 осіб травмовані. Про це повідомляє видання «Аль-Джазіра». З рейок зійшли 3 пасажирські вагони. Сталося це в провінції Сохах у центральній частині країни. На місце аварії приїхали рятувальники, також прибули майже 500 карет швидкої допомоги. Через зіткнення у Верхньому Єгипті зупинили рух залізничного транспорту. За інформацією місцевих ЗМІ, причиною аварії стала різка зупинка. Хтось у поїзді смикнув стоп-кран. Рух товарів майже на 10 мільярдів доларів щодня блокує контейнеровоз «Ever Given», який перекрив Суецький канал. Про це повідомляє BBC. Нині там утворилася черга з понад 150 суден. Вони очікують розблокування руху. Робота триває і вдень, і вночі. Влада Єгипту зазначає, на звільнення шляху може знадобитися від кількох днів до кількох тижнів. Через побоювання скорочення поставок нафтопродуктів ціни на нафту зросли на 2%. Нагадаю, 2 дні тому контейнеровоз «Ever Given» заблокував Суецький канал у Єгипті. Він сів на мілину внаслідок сильних поривів вітру. Через Суецький канал проходить 12% світового судноплавного трафіку. Він сполучає Європу з Азією. У КНДР підтвердили інформацію про випробування тактичних керованих ракет нового типу. Вони можуть містити ядерні боєголовки. Про це повідомляє BBC. 2 ракети здатні переносити боєголовку за важкі до 2,5 тонн. Запустили напередодні в бік Японії. Вони впали в нейтральних водах Японського моря та влучили в тестові цілі. Лідер КНДР Кім Чен Ін за запуском не спостерігав. Це ракетне випробування стало 2-м для Північної Кореї впродовж тижня. І на ці випробування вже відреагував президент США Джо Байден. Реакція буде відповідною, заявив він під час своєї першої офіційної прес-конференції в Білому домі. Говорили також про взаємодію із союзниками для протистояння Китаю. У цьому контексті згадав і Росію. За словами Байдена, влада в РФ є автократичною. Окрім того, пообіцяв посилити контроль за нелегалами на кордоні з Мексикою та забезпечити умови для тимчасового перебування мігрантів. Щодо питань пандемії, американський президент планує істотно збільшити масштаби вакцинації населення. Я говорив про 100 мільйонів щеплень за перші 100 днів. Ми досягли цього минулого тижня, на 42 дні раніше запланованого терміну. Зараз я ставлю за мету вакцинувати 200 мільйонів людей до мого стаденного перебування на посаді президента. До пабу лише з довідкою про вакцинацію. У Великій Британії триває дискусія щодо паспортів імунізації. Прем'єр-міністр не виключив, що власники закладів вимагатимуть доказ щеплення проти коронавірусу. Як це працюватиме і коли можливе таке нововведення, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Косметичний ремонт та генеральне прибирання. Британські паби готуються до грандіозного відкриття. Майже цілий рік ці історичні заклади були вимушено закриті, а за 2 тижні їм знову дозволять приймати відвідувачів. Щоправда, обслуговування в приміщенні досі під забороною. Перший тиждень після відкриття в нас уже весь заброньований. Роботи буде чимало. Залишається лише молитися, щоб не було дощу, бо всі столики на дворі.
Що більше відвідувачів, то швидше паб вибереться з боргів та знову почне давати дохід. Тож додаткових перевірок клієнтам влаштовувати не планують. Однак уряд не виключає, що паби будуть змушені вимагати докази імунізації. Щоправда, не обов'язково лише довідку про щеплення. Також братимуть до уваги негативний тест на коронавірус чи аналіз на антитіла. Адже чимало людей з медичних причин не можуть вакцинуватися. Приміром, вагітних наразі не щеплюють. Треба обережно підходити до цього питання. Насамперед, паспорти вакцинації можливі лише в тому разі, коли абсолютно кожній дорослій людині в цій країні запропонують зробити щеплення. Розуміємо, що є моральні та етичні проблеми, і ми ще повернемося до цього питання. Щоправда, наразі більшість власників пабів виступає проти такого нововведення. Мовляв, це лише ускладнить і без того нелегке життя бізнесу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Ізраїль, ймовірно, стане першою країною, яка повністю перемогла епідемію коронавірусу. Імунізація населення вже завершується. Запаси вакцини такі, що можна щепити кожного жителя двічі. Країна виходить з карантину, скасовує обмеження і починає збирати запаси сироватки для повторних щеплень, якщо такі знадобляться. Докладніше Антон Готліб. Мабуть, головна ознака – повернення до докарантинних часів. Відкриті кафе та ресторани на кожному розі Тель-Авіва. Поодинці і цілими сім'ями ізраїлітяни відновлюють улюблений ритуал – п'ють каву. До того ж, не з одноразових склянок, а з порцелянових чашок. І ще тиждень тому це було неможливо через заборону Міністерства охорони здоров'я. Пускають до кав'ярень лише за зеленим паспортом. Нещепленим дозволяють купувати їжу на виніс. Відчуваю себе ніби у вісні. Високий гостей Нетаньягу водить тепер до кафе, демонструє, як запрацювала економіка, відвідує спортзали, показує успіхи. Ми скасовуємо обмеження поступово, але швидко. За короткий період нам вдалося вакцинувати молодь. Під час третьої хвилі це була найбільш незахищена частина населення. Невдовзі ми відкриємо і авіасполучення. Це буде остаточна перемога над епідемією. Передвиборчу кампанію, яка днями завершилася на користь Нетаньягу, він теж побудував на цьому. Перемога над коронавірусом – чи не головне досягнення. Конкурентам було складно із цим сперечатися. Імунізацію провели не просто за рекордні терміни, а буквально з космічною швидкістю. На сьогодні вже понад 50% ізраїльтян повністю щеплені від коронавірусу. Показники захворюваності пішли на спад так стрімко, що у багатьох лікарнях уже закривають коронавірусні відділення. Немає пацієнтів. Ми закрили навіть реанімацію для коронавірусних хворих і вперше за рік почали проводити планові операції в повному обсязі. Тепер наші анестезіологи повернулися до своїх прямих обов'язків. Ми знову стали повноцінною клінічною лікарнею. З колишніх обмежень тільки маски. Їх, як і раніше, носити обов'язково. Працює все – кінотеатри і бібліотеки, тренажерні зали і навіть університети відновлюють очне навчання. Ізраїль планує налагодити виробництво власної вакцини, щоб мати запас і за потреби постачати сусідам. Це важливо в разі, якщо від коронавірусу тепер доведеться робити щеплення регулярно. Дефіциту наразі немає. Якщо на початку вакцинації люди буквально благали про щеплення, стояли у чергах, ночували у поліклініках, то зараз уже влада просить, хто ще не зробив щеплення, просто прийдіть і вакцинуйтеся. Ізраїль на порозі отримання колективного імунітету. Ще трошки і все знову буде як колись. Та чекати на це поки що доведеться у масках. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». 9-річний Назар Черняєв із невеличкого міста Соледар на Донеччині потребує допомоги. У жовтні хлопчикові поставили діагноз – периферична Т-клітинна лімфома. І нині хвороба прогресує. Одна із закордонних клінік погодилася взяти дитину на лікування, проте коштів у родини на це немає. Коли говориш про футбол, під маскою в маленького Назара з'являється усмішка. Хлопчик полюбляє футбол. У шкільній команді грає нападником. А ще залюбки ходить із дідом на рибалку. Показує найбільший вилов. Та сьогодні про все це маленький Назар може лише мріяти. Останні півроку він буквально живе в Дніпропетровській обласній дитячій лікарні. Сюди потрапив зі страшним діагнозом. Периферична Т-клітинна лімфома – третя стадія. Це не просто був шок, це весь світ перевернувся. Це опухоль лімфоїдної тканини. В даному випадку у Назара вона знаходиться в середостійній, це в грудній полості.
І також у нього поражені лімфоузли забрюшеного пространства. Стан хлопчика тяжкий. Він під постійними крапельницями. Кілька днів тому погіршилося дихання. Пухлина тисне на легені. Через погіршення самопочуття мама Назара Інна екстрено вилітає до Туреччини. В одній із клінік Стамбула на дитину чекають лікарі. Говорять, перший три блока зробимо хімію, а потім говорять, будемо дивитися, яке далі підприймати лічення. Може, я не хочу, звісно, об цьому думати. Вона говорить, може, треба буде робити операцію, удаляти цю опухоль. Ну, це, говорить, це самий такий, ну як, вже безвихідна ситуація, коли буде. Ну, і друге рішення – це пересадка костного мозку. Та клініка виставила за лікування захмарну суму – майже 200 тисяч доларів. Таких грошей у родини немає. Інна сама виховує сина. Чоловік помер кілька років тому. Мама – торік. Та найбільшу втрату, яку пережила жінка – смерть старшого сина. Тепер боїться втратити ще й Назара. Тому просить допомоги в небайдужих. Нам допомагають волонтери, вони вже на протяжении третьої неділі збирають нам гроші, і у нас на перший блок хімії 15 тисяч доларів у нас є, щоб заплатити. По прильоту далі у нас нету средств. У маленького хлопчика сьогодні зовсім не дитячі мрії. Адже понад усе він мріє не поганяти м'яча чи піти на рибалку, а якнайшвидше. Тарас Плепець, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер Дніпро. Допомогти Назарові може кожен. Реквізити банківської картки його мами ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Будівництво небезпечного об'єкту. Поблизу селені Мішаєва на Київщині приватна компанія зводить крематорій-утилізатор. Люди налякані такими перспективами, а місцева влада каже, дозволу на будівництво не давали. Докладніше Тарас Пилипець. Наміри побудувати крематорій, а радше утилізатор для тваринних відходів поблизу села Немішаєве в компанії «Техекосервіс» з'явилися ще торік у червні. Втім, тоді на заваді стала громада. Будівництво заморозили, щоправда, як виявилося, ненадовго. 19 березня 2021 року в місцевій газеті з'явилось повідомлення про намір побудувати утилізатор тваринних рештків УТ-750. У селищній раді запевняють, дозволів на проведення робіт не давали. За санітарними нормами така споруда належить до першого класу небезпеки. Тобто відстань до житлових об'єктів має бути не менше, ніж кілометр. За фактом ця норма порушена. Якщо вона буде збудована, то в цю санітарно-захисну зону попаде садове товариство, яке розташоване близько 800 метрів. Попадуть земельні ділянки, які були виділені учасникам бойових дій і заплановані. Це 3 або 4 вулиці. Екологи кажуть, такі порушення матимуть негативні наслідки не тільки для довкілля, а й для здоров'я селян. При спалюванні це обугливання іде туші. Це буде спалюватися великої рогатої худоби. Це буде обуглення, буде викиди діоксину, аміаку, це буде воздух. Це призведе на забруднення повітря. У компанії «Техекосервіс» своя правда. Кажуть, територія приватна, тож погоджувати будівництво з місцевою владою не зобов'язані. Та й піч, мовляв, не для трупів тварин, а для очищення довкілля сертифікована та безпечна. І всі ерози вітрів, і розрахунки по викидах, і санітарна зона – все це враховано. Ми плануємо очищувати карти, ілові карти від очисних стоків, так би мовити, цей іл. Він є, ну, як, скажімо, його нам треба утилізовувати. Це одна частина. Друга – це там промислові фармкомпанії і так далі. Натомість на сайті виробника печі вказано. Модель, зокрема, пристосована і для спалювання трупів великої рогатої худоби. Словом, місцеві жителі занепокоєні, а влада налаштована рішуче. Кажуть, якщо в компанії не врахують думку громади, звертатимуться до прокуратури та поліції. А на сесії місцевої громади вирішили подати запит до всіх органів контролю щодо безпечності та законності будівництва крематорію поблизу села. Тарас Пилипець, Кирило Воронко. Новини телеканалу Інтер.
Столітні дуби знищили в Голосіївському парку. Невідомі під виглядом працівників комунальної служби зрізали 17 вікових дубів, хоча на руках у них були документи про те, що вони нібито мають право спилювати сухостій. Однак жоден з дубів не був сухим, кажуть місцеві активісти. У Київзеленбуд повідомили, що вони до цього випадку не причетні, дерева росли не на їхній території, тому керівництво комунального об'єднання вже надіслало скаргу до Держекоінспекції. Шприци, пластикові пляшки, упаковки та будівельні відходи. Київська річка Либідь поступово перетворюється на стихійне сміттєзвалище. Один із притоків Дніпра біля Караваєвих дач уже майже 10 років вбирає в себе сміття округи. Чому так сталося та хто ж зрештою вирішить проблему, дізнавалася Марія Кагал. Річка, яка за легендою утворилася зі сліз княжни Либиді, раніше була повноводною та судноплавною, а нині перетворилася на забруднений колектор. В такому стані нині знаходиться один з притоків Либіді. Пакети, пляшки, бляшанки та інші побутові відходи. Більшість з них розкладатимуться сотні років. Активіст Артем живе зовсім поруч, пригадує ще ті часи, коли притока була чистою та широкою. Дуже давно, насправді, вже з 12-го року точно такого вже є. Якщо раніше хоча б хоч як його вбирали, то зараз вже як-то на це підзабили. Банальні бутилки пластикові, які розлагаються від 400 років. Обувь кожана, яка тут лежить, теж від 40 до 50 років. Там лежить пінопласт, який взагалі не розлагається. Активісти занепокоєні, адже ця вода стікає в річку Либідь, а далі в Дніпро. Дана вода протікає через этот весь мусор і, можна сказати, впитує всі негативні вещества, такі як там тяжелі метали, різні хімічні елементи, які негативно в дальнейшем влияют на организм человека. Подобная вода, насыщенная тяжелыми металлами, там, фосфатами, также производит негативное влияние на землю. Активісти вважають, влада має якось відреагувати. І вона відреагувала. Уже сьогодні нам на прямому зв'язку показали, як цю ж територію прибирає бригада комунального підприємства. Хоча, кажуть, у них на балансі лише 45% водойм Києва. І ця притока до них не входить. Тож очищенням весь цей час мала опікуватися районна адміністрація та інші місцеві балансоутримувачі. Після осінньо-зимового періоду дуже там багато ви бачили сміття, але є також там дуже багато балансоутримувачів прилеглих територій. І ми часто стикаємося, прилегли території Укрзалізниці, бачили, це от вона вся там засмічена, і це сміття не кидали люди у річку, вона з залізниці потрапила у цей струмок, а також потрапляє у нас у Либідь. А от сама Либідь справді на балансі Плеса. Там заявляють, уже розробили проєкт ревіталізації і до 2025 року планують відновити водотоки колись величної річки Києва. Марія Кагал, Дмитро Курченко, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. У Мюнхені стартував аукціон голівудського реквізиту. Серед лотів – чарівна паличка Гаррі Поттера, кігті росомахи зі стрічки «Люди Ікс», молот Тора з месників. Найбільшу початкову ціну – 90 тисяч євро – має шолом штурмовика із «Зоряних воєн». Торги відбуватимуться онлайн. Для участі вже зареєструвалося понад 1000 людей з усього світу. І на цьому ми завершуємо. Свіжу порцію новин мої колеги готують для вас на 20-ту. Я вам дякую за увагу, прощаюся на тиждень. Гарного вам настрою і будьте здорові!